Літо – найкраща пора для відпочинку. Безліч турфірм пропонує свої послуги, і конкуренція на цьому ринку дуже висока. Чому все ж таки люди потрапляють у халепу, коли авіаперевізники затримують рейси або ж взагалі відмовляються вести назад, знають в одній з місцевих турфірм. У нас нет претензій к техническому состоянию самолетов, а есть претензия вот как бы к количеству бортов. Дело в том, что каждый год туристический рынок всегда вырастает, и как бы вырастает он почти на треть, 30% так это точно, иногда даже больше. В этом году еще с самого начала, вот просто с начала года я говорила, нам не хватает самолетов. Надо с собой иметь просто деньги на обратный проезд на всякий случай. Прилетел сюда, а потом подаем в суд. На що може розраховувати ображений клієнт? Чи можна відновити справедливість у правовому полі, цікавимось у фахівців. В даному випадку теж, раз чоловік знаходиться длительне время в другій країні, в другому місті, він несе дополнительні затрати, йому обов'язково необхідно зберігати всі чеки, тобто нахождення в гостиниці, питання, телефонні дзвінки, оказання медичної допомоги, може виникнути така ситуація. Всі ці чеки він має збирати, у нього буде потім правове основання, юридичне основання обращатися к туроператору, который предоставлял ему этот тур, с целью компенсации расходов, которые он понес. Если туроператор не соглашается компенсировать это все в добровольном порядке, то у человека возникает право тогда в судебном порядке возместить понесенные расходы. Плюс еще, если в судебном порядке, он имеет право компенсировать моральный ущерб. Законодавча база стосовно захисту прав українських туристів не ідеальна. Цілеспрямовано парламент цим питанням не займався. Радикальна ініціатива, що може убезпечити життя і здоров'я пасажирів, надійшла від Міністерства інфраструктури. Там зазначають, літаки, які експлуатують більше 20 років, перевезення здійснювати не будуть. Останні резонансні події, коли українці масово застрягли в закордонних і столичних аеропортах через проблеми авіакомпаній, нарешті привернули увагу до питання в цілому. У вигляді законодавчої ініціативи закріпити фінансові компенсації пасажирам у випадках затримки рейсів на 3 і більше годин. Але поки законопроект розглянуть, єдиною надією постраждалих є Феміда. А після смаку відпочинку тривала судова тяганина. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день.